Господу. Казав вчора Давідку, каже, ветеран приїхав. Приємно бачить, що студентська спілка, вона працює. Я був, як кажуть, казав Миколка, першопроходці, перші, хто збирався. І дяка Богу, знаєте, в цій церкві я ріс, я возростав в цій церкві. І пам'ятаю, як брат Саша вчив мене проповідувати на нічних молитвах. Я, знаєте, слава Богу, приємно, приємно будь, я дякую Богу. Я саме в цій церкві, там на балконі, в вечірньому служінні була молодь, місіонери. Я саме тут почув голос, що нива велика, хто піде. І там на балконі я сказав, Господи, моє життя є Твоїм життям. Я вже 3,5 роки є місіонером на Полтавщині. І так Господь дав, що приїжджав в Київ і залишився на недільку. Слава Богу. Я хотів би читати слово, і потім розкажу ще 2 коротеньких свідчення. Перше місце писання – це книга Псалмів, 36-й Псалом, 25-й віршик, де записані такі слова. «Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили». Так говориться в цьому псалмі, каже псалмопевець, що я був молодий і я постарів. Але, каже, я не бачив нащадків оцього праведного, що вони хліба просили. І не бачив цього праведного, що він був опущений. Знаєте, один такий випадок в житті на місіонерській праці в мене відбувся, коли машина «Жигуль дев'ятка» і їде 9 чоловік в машині. З трудом переключаєш передачі і блимає лампочка на бензин. І ти, якби розумієш, в кармані 150 гривень залишилось. Ну, на заправку, а далі? І я кажу так, просто про себе кажу, Господи, непогано було б заправитися. Ну, так, в простоті до Бога. І ви знаєте, проходить секунд 5-7. На панелі заграв телефон. Я беру телефон, Приватбанк пише. Каже, на вашу картку прийшло 500 гривень. Думаю, Господи, слава тобі. Ну, я вірив, що Бог все може. Ну, не так швидко, так. Слава Богу. Слава Богу. Знаєте, живучи на Полтавщині, будучи на місіонерській праці, я не раз бачив такі благословення Господні. Коли ти віддаєш остатнє, і тебе Бог благословляє, коли ти останнє віддаєш. Читаю далі, 28-й віршик читаю. «Бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине». Бо в мене ще один випадок такий, я тільки приїхав, пройшовся по селі, роззнайомився з людьми і познайомився з дуже такими, як кажу там, контингент такий, авторитети в селі. І одного вечора ми із сестричками помолились, я пішов відпочивати, вони залишились ще на кухні. Я ліг відпочивати і чую, хтось прийшов. Далі чую через сон, що той, хтось прийшов, вже добре там кричить. Я ж вдіваюся, почув по голосу, хто це. І думаю, я зараз, 12 година ночі, думаю, я зараз бішком з ним справлюсь, відправлю його додому і сам спать. Я виходжу, я як подивився на цього чоловіка, знаєте, любов наповнила моє серце. Мені так, я подивився, мені так схотів, я так став любити його. От прийшло таке, я зрозумів, що ну, не моє це Бог не дав. От просто
розкажи. В серці я просто чую голос, він такий нещасний, ти потіш його. Чоловік прийшов на підпитку, 38 років мав. А він, знаєте, я йому говорю про Божу любов, як Господь любить, а він скрегоче зубами просто каже, йдемо, вийдемо і все. І знаєте, Господь благословив і дав мені такої любові на 2 години. Я до 2 години ночі я з ним сидів. Я йому говорю, що його Господь любить, а він зубами шкрегоче, каже, йдемо, вийдемо і все. І знаєте, десь поділась та любов, я кажу, слухай, йдемо. Йдемо. Сам виходжу, взуваюся і думаю, і говорю до Бога, кажу, Боже, а як що бить буде? Що робить? Що робить? Я так в молитві до Бога кажу, Боже, я не знаю, що робить. Ми виходимо з ним, він кулаки зцепив, зуби там ходуном ходять так. Я вже приготовився, думаю, зараз кудись тікати треба буде. Знаєте, він так глянув вліво, глянув вправо. Похлопав мене по плечі, каже, йди, каже, відпочивай. Він пішов додому, я зайшов в свою кімнату, помолився, подякував Богу. І приходить цей чоловік через 4 дні, п'яний, і плаче. Прямо з дверей заходить і плаче. Мені каже, треба з Богданом поговорити. І коли він зайшов, сіл, я йому налив чаю, ми сидимо, п'ємо чай, він каже, пам'ятаєш той день, коли я приходив? Кажу, да. Ти знаєш, каже, що ми хотіли? Кажу, хто ви? А він говорить, ми з братом сиділи і випивали. І каже, брату думка прийшла, йдемо, каже, богомольного поб'ємо. Тим, каже, богомольно поб'єм. Він здачі, каже, не дасть. І знаєте, цей один заходить в хату, щоб мене вивезти на двір, а другий стояв за забором і ждав. Я потім плакав перед Богом, кажу, Боже, я дякую, що ти дав тої любові мені на тих 2 години. Той другий чоловік, який чекав, він змерз і пішов додому. А цей другий вийшов, подивися, що немає підтримки. І каже, йди лягай спати. Каже цей вірш, каже, бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Він богобійних своїх не покине ніколи. Той, хто надію покладає на Ісуса Христа, на Бога, той не буде засоромлений. Я не раз так думав, знаєте, він є кращим тим охоронцем нашим. Він є тою самою найкращою страховою компанією. Він є самим тим надіжним банком. Він є нашим Богом. Він є нашим Спасителем. І знаєте, чому би сьогодні не віддати йому життя? І сказати, Господи, бери і ти веди. Каже в посланні до Єремії, говорить, каже, що я один знаю наміри для вас. Не каже, не на зло, а на добро. Не на зло, на добро. І сьогодні брат говорив Ісаї, 41 розділ, 13 віршик. Він каже, твоя рука в моїй руці. Бо Господь каже, я твій Господь. Не бійся, я тобі поможу. І знаєш, сьогодні просто так як задумався, і хочеться так собі самому задати запитання, слухай, а кому, як не йому, віддати своє життя? Той, який не пожалів себе, пішов на Голгофу за мене, не вважаючи, що був Богом, що був на небі, спустився. Як і кому, як не йому сьогодні? Хай Господь благословить тих, хто сьогодні ще не оприділився з цим вибором, щоб ви поскоріше оприділились і приєднали до цієї великої сім'ї, в якій Ісус Христос є Богом. Амінь.